Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Жінки готові себе колоти, різати, виснажувати різними дієтами. І все це заради краси та молодості. Сьогодні до нашої студії ми запросили Валерію Шкуропатку, косметологиню-спеціалістку з мікронідлінгу та камуфляжу. Валерія, добрий день. Добрий день. І будемо дізнаватися, що ж це за нові такі модні процедури, які є на сьогодні, і їх дуже багато зараз. Чи це бізнес, чи, можливо, і справді можна допомогти людям? На що готові піти жінки, аби бути молодими, здоровими і привабливими навіть у такі складні часи для України? По-перше, дякую вам за запрошення. Це моя можливість розповісти більше аудиторії про те, що існують саме такі направлення, які допомагають змінити стан нашої шкіри. Що стосується жінок, по-перше, хочу сказати, що так, звісно, це є бізнес, бо дуже багато майстрів зараз різного направлення, але варто зрозуміти, що саме зараз жінки виглядають набагато краще, аніж, наприклад, старше покоління, там бабусі, прабабусі і так далі. Це саме заслуга косметології, пластичної хірургії і так далі. Тому це врівноваження хорошого та поганого. Останнім часом з'являється безліч різних процедур, які могли б взагалі не бути, яких можна було б оминути. З чим це пов'язано, на ваш погляд? Чи настільки це вже і потрібно зараз? Але є попит, як то кажуть, і є пропозиція. Так, звісно, є попит і є пропозиція. Тут в першу чергу треба знайти свого майстра, свого косметолога, пластичного хірурга, свого лікаря і довіряти тільки йому і робити ті процедури, які вони радять. Тому що, звісно, є багата кількість шахраїв, які хочуть заробити грошей і в кінечному результаті можуть просто, як сказати правильно, погіршити стан шкіри. Так, ну ми про це ще поговоримо, про шахрайство в цій сфері. Це дуже актуально зараз, і ми бачимо безліч невдалих спроб, які потім не дають можливості людям жити. І це така тема зараз, вона не просто актуальна, вона просто така болюча. Окрім того всього, що людина переживає в Україні, вона ще і повинна із цим впоратися якимось чином. На жаль, так. З приводу мікронідлінгу та камуфляжу, що це таке? Що це за процедура? Ну, почну, напевне, з камуфляжу, бо це більш вузьке направлення. Камуфляж – це вид естетичної дермопігментації, який підрозуміває напилення шраму слоєм пігменту. Тобто є шрам нормотрофічний, який лежить на поверхні шкіри, він не впадає в шкіру або не нависає над нею. Ми можемо просто його зафарбувати. Частіше за все це після блефоропластики або якогось невеликого порізу. А мікронідлінг – це вже процедура, яка має можливість повністю, практично повністю, так ми повинні розуміти ступінь проблеми початкової, але практично повністю на 80–100% прибрати цю проблему зі шкіри. Як це працює? Одноразовими голками ми вводимо спеціальний препарат, вони є різні, наприклад, на основі вітаміну С, на основі різних кислот, ми вводимо у нижні слої шкіри, у дерму, у гіподерму, в залежності від того, де знаходиться рубець, ну і допомагаємо створити новий потік колагену, який виштовхує цей шрам на поверхню шкіри. Скажіть, будь ласка, великі такі шрами, зараз дуже багато людей з пораненнями, які справді потребують такого втручання, чи може така процедура допомогти, чи там щось інше буде працювати? Ні, так, звісно, ця процедура може допомогти, але існує такий вид рубців, як келоїдні. Чим вони відрізняються? По-перше, вони мають хаотичну форму, частіше за все вони мають темно-червоний колір і вони болять. Такі рубці після поранень і так далі, вони дуже часто зустрічаються. З такими рубцями повинен працювати тільки лікар. Частіше за все прокалують гормони або інші якісь ін'єкції. Тобто я з такими шрамами не працюю. Якщо ми кажемо про шрами нормотрофічні, це які лежать на поверхні шкіри, атрофічні, це які впадають в шкіру, ну як, наприклад, це шрами після акне, просто як приклад, так? Або гіпертрофічні, це де є велика кількість колагену і він над шкірою. З такими шрамами так я можу працювати і на 80–100% прибирати їх з поверхні тіла. Вони щезають повністю, так? Частіше за все так. Якщо це буде нормотрофічний шрам, який відрізняється від здорової шкіри тільки кольором, так, він піде повністю з нашого тіла. В інших випадках 80–100%. Однозначно покращиться стан і вигляд візуальної шкіри, але зможемо ми дійти до 100%? Це таке дуже спорне питання, оскільки багато чого залежить від стану нашого здоров'я. Чи може процедура зашкодити якраз саме до тієї вашої відповіді запитання? Бо ми розуміємо, що дуже часто люди приходять і не знають, що буде з ними після візиту саме до таких фахівців, які займаються ось такими процедурами. Нашкодити ця процедура може тільки в тому, якщо ми працюємо з келоїдними рубцями, бо механічне вторгнення до цих рубців не можна приміняти. Якщо ми розглянемо інші випадки, ні, але багато чого залежить від того, як людина буде дотримуватися моїх порад і після процедури ухажувати за шкірою. Насправді, від того, як людина ставиться до будь-яких втручань, в її організм багато чого залежить. Але от ми з вами почали вже говорити про ті невдалі спроби, які дають можливість людям взагалі думати про те, що ніколи вони не будуть звертатися до косметологів. Ніколи. Ніколи не будуть робити ін'єкції чи не будуть щось робити з собою, тому що може зашкодити. Ось така процедура. А що саме можуть робити неправильно? Чи це фахівець, наприклад, без достатнього досвіду? Що може вплинути на такий результат? Наприклад, якщо ми будемо розглядати на прикладі камуфляжу, є можливість завести пігмент дуже глибоко до шкіри, наприклад, під очима. І це буде як таке п'ятно від коректору чи чогось іншого. Візуально це буде виглядати дуже погано. Якщо на прикладі мікронідлінгу, важко мені сказати, бо дивіться, що може погіршити? Недотримання після уходу. Наприклад, зараз літо, і якщо ми будемо пропрацьовувати зону грудей, треба обов'язково протирати хлоргексидином. Але якщо людина цього не дотримується і, наприклад, вона поки доїде додому, спітніла, туди без проблем зайде інфекція, і це вже буде лікування антибіотиками. Але це сама людина повинна слідкувати за тим, як вона доглядає після процедури. Чи бувають такі випадки, коли вам доводиться працювати вже з чимось, з пошкодженнями якимось, з невдалим досвідом? Ну так, звісно, в мене був випадок, коли дівчина до мене звернулася після іншої процедури, яка зараз, не хочеться назвати, яка зараз дуже популярна, але має багато недоліків. Краще скажіть, щоб інші… Сублімація. Це, простими словами, коли ставлять ожог на шкірі. А для чого це робиться? Для того, щоб підтягнути шкіру. Тобто, якщо після пологів, наприклад, на животі є лишня шкіра, не хочеться звертатися до пластичного хірургу, є така ось процедура. Але майже кожен косметолог скаже, що… Після цього залишаються шрами, рубці і дуже багато негативних змін. Тому в мене була така жінка, ми зараз з нею працюємо, її розтяжки, ми робили розтяжки, вони на протязі півроку були темно-коричневого кольору. Це ожіг. Ось так, зробили опік замість того, щоб покращити стан, так? І, до речі, хотіли би ми сьогодні все ж нагадати жінкам, в першу чергу жінкам, тому що вони перші пацієнти, щоб вони дуже ретельно слідкували за тим, куди вони йдуть, яку процедуру обирають, що саме може нашкодити їхньому здоров'ю, адже це все потім буде виходити дуже погано, негативно, і жінка навіть не в тому справа, що вона буде незадоволеною, а це може зіпсувати її життя, кар'єру і всі інші такі недоліки, які можуть бути. З приводу татуажу, і ми знаємо, що зараз багато людей спочатку набивали тату, потім почали вже їх виводити. Так от, як це робиться, як це працює? Чи можна на 100% вивести той татуаж, який у вас був? Так, звісно, вивести татуаж або татуювання цілком можливо. Є два варіанти – це або лазерне видалення, або видалення ремовером. І той спосіб, він дуже гарно працює, але їх треба комбінувати, бо лазер має властивість капсулювати пігмент у шкірі, і він потім не буде виходити. Тому я завжди раджу спочатку починати з лазерного видалення, для того, щоб видалити верхній шар пігменту, а потім переходити до ремоверу. І тоді можна видалити татуювання або тату на 100%. Це реально. Валерія, ну це процедури, які болісні, так? Ну, так, звісно. І лазер, і видалення татуювання, і мікронідлінг, вони досить болючі процедури. Камуфляж, не можу сказати, що він болючий, бо я можу нанести аплікаційну анестезію і якийсь відсоток відчуття він покращиться. А все ж ви вважаєте, що це такі процедури, які мають право на життя, так? Вони повинні бути в нашому суспільстві, без них ніяк? Обов'язково. В мене є випадок. Дівчина була з ожогом 3-ї А степені. Вона проходила курс лікування у пластичного хірурга. Я можу помилятися, що саме вони робили, але, здається, проколювали ін'єкціями і, на жаль, результату не було. В нашому з нею випадку за 3 сеанси, за 3 місяці одна сторона грудей повністю зрівнялася з общим рельєфом шкіри. Залишилось тільки малесеньке почервоніння. Хоча до того це були досить великі гіпертрофічні рубці, які були над поверхнею шкіри. Тому привчайте, будь ласка, нашим фрешам, Валерія. З приводу таких процедур тут зараз багато точиться різних думок. І є ті люди, які кажуть, так, це 100% потрібно і треба це робити, а є ті, хто вважають, що це зашкодить. Як ви, на чиєму боці, я розумію, що ви як фахівчиня, звичайно ж, будете говорити про те, що це потрібно, але якщо ми подивимось з боку на цю процедуру, і ось кому ви порадили би це робити, а кому взагалі не варто, краще щось інше? Порадила би робити тим дівчатам, для кого це є проблемою їх життя. До мене часто звертаються пацієнтки, які кажуть, що це був найбільший мій комплекс за усе життя. Мене все влаштовує моєму тілу, але ці розтяжки або цей шрам, цей рубець, ну не можу я його прийняти. Тоді, звісно, вони приходять, вони проходять весь курс і отримують результати. А дівчата, які... ну, можна, але навіщо? Таким це не треба. Якщо ви приймаєте себе повністю такою, якою ви є, з розтяжками, шрамами, рубцями, якимись іншими недоліками, це круто і не треба нічого змінювати. В першу чергу треба пропрацювати свій мізок, свою голову. Але якщо це реально для вас проблема, тоді приходьте. Зараз люди не досипають і мають такі серйозні синці під очима. І коли ми дивимося на себе в дзеркало, ми можемо декілька варіантів для себе продумати. Відпочинок, мабуть, не всім зараз взагалі підходить, тому що таке життя. Налагодити свій побут таким чином, щоб не було зовсім у вас синців, теж, мабуть, це неможливо. Зробити щось інше, тобто замалювати, використати таку процедуру, чи це підходить? І кому би ви радили це робити, а кому ні? В першу чергу, перед тим, як йти на камуфляж під очі, я завжди раджу спробувати інші методи у косметолога, тому що варіантів, чому у вас є синці, дуже багато. Від недосипу до проблем з нирками, серцем і так далі. І треба виявити, завжди треба виявити першу причину. Так же, як і з розтяжками. Вони не з'являються просто так. Вони з'являються, тому що десь вже є якась проблема. Гормони, щитоподібна залоза, кортизол підвищений і так далі. Тому нічого на нашому тілі не з'являється просто так. Тому першу я завжди раджу звернутися до косметолога, спробувати, можливо, ін'єкції різними препаратами, звернутися до лікаря, пройти повний чекап свого організму, а тільки якщо вже все добре і не залишається інших варіантів, можна робити камуфляж під очі. Так, Валерія, тобто виходить, що зараз косметологія настільки пішла вперед, що ми маємо такий величезний досвід використання таких засобів. Чи можемо ми порівняти наш український досвід з досвідом іноземним? І чи були такі у вас можливості, коли ви могли б сказати, що такі наші українці краще? Ну так, звісно, якість і сервіс у нас набагато краще. Я сама часто їжджу за кордон і пробувала там різні процедури на собі, і вони дуже відрізняються від наших дівчат. Ціна, по-перше, це зовсім інші ціни, якість і так далі. Тому, але саме мікронідлінг, саме в тому виконанні, якому роблю я, прийшов до нас з Бразилії. Так, а чому з Бразилії? Тобто виходить, що в європейських країнах може не настільки це бути розповсюджено? Ні, не настільки, далеко не настільки. Це Бразилія та Америка, тому що, мені здається, у них дуже темний колір шкіри, і після пологів майже у 90–99% жінок з'являються розтяжки. Ну, тому є попит, є і пропозиція. А все ж, якщо так подивитися на жінок зі світу, то от хто найбільше хоче слідкувати за собою? Українки. Це ж українки? Звісно, українки. Ми завжди хочемо залишатися гарними, привабливими, вродливими і так далі. Але це насправді дуже-дуже круто. Я сама така, я не хочу старіти, я хочу бути молодою і гарною. Ну так, так і буде. І ми ж хотіли би, щоб наші жінки, окрім того, що вони хочуть бути гарними, ще дбали про своє здоров'я. Отож, дуже ретельно обирали як послугу, так і спеціаліста. Як ті варіанти, які можуть вам допомогти, так і ті можливі, які можуть зашкодити. Валерія Шкуропатка сьогодні була в нашій студії, косметологиня. Дякуємо за усі поради та побажання. І сподіваємося, що такі люди будуть обирати саме те, що вам потрібно. А ми зустрінемося за декілька хвилин.